Книга третя дід і внук. Розділ перший Старовинний салон Коли пан Джіль Норман жив на вулиці Сервандоні. Він часто бував у кількох видатних аристократичних салонах. Незважаючи на те, що пан Жіль-Норман був буржуа, його приймали там. Він був два рази розумною людиною по перше, природним своїм розумом і по друге, розумом, який йому приписували, і тому знайомства з ним навіть добивалися і приймали його дуже охоче. Ходив він тільки туди. Де міг грати першу роль. Є люди, що неодмінно хочуть бути впливовими і центром уваги всіх. Там, де вони не можуть бути оракулами, вони стають блазнями. Пан Жіль Норман не належав до таких натур у відвідуваних ним роялістських салонах він відігравав першу роль, анітрохи не поступаючись повагою до себе. А оракулом він бував скрізь. Йому доводилось конкурувати з паном Дебоналем, і навіть з самим паном Банжіпіюї Вале. Близько 1817 року двічі на тиждень він незмінно проводив вечори в сусідньому з ним будинку на вулиці Фару у баронеси Дете, достойної, поважної особи, чоловік якої при Луї XVI служив посланником Франції в Берліні. Барон те, що за життя свого страшенно захоплювався магнетичними екстазами та водіннями, помер розорений в еміграції. Єдине, що залишилось у спадщину від нього, було десять томів рукописів у червоних сап'янових палітурках із золотими краями. Ці рукописи містили в собі дуже цікаві мемуари про месмера з його посудиною, спочуття власної гідності. Баронеса ДТ не опублікувала цих документів і жила на маленьку ренту, яка невідомо як залишилася в неї. Жила вона далеко від двору, з його, як вона казала, занадто мішаним складом в гордовитій бідній самотності. Два рази на тиждень кілька друзів сходились до її вдовиного коминка, і це було чистим. Без ніякої домішки роялістським салоном, там пили чай і, залежно від настрою, елегійного чи дефірамбічного або стогнали, або випускали обурені крики з приводу сучасної доби, з приводу хартії, бонапартистів, продажного вшанування буржуазії блакитними орденськими стрічками, якобінствалуї го і пошепки висловлювали надії, що їх викликав у них брат короля згодом Карл X. В салоні тому захоплювались базарними піснями, де Наполеон називався Ніколя. Герцогині найелегантніші, найчарівніші світські жінки, були в захваті від таких куплетів на адресу федератів. Обвішаний край сорочини. Сховайте мерщі у штанці не сказали, щоб біле знамено здійняли патріоти отці. Там розважались каламбурами, які вважали за нищівні, невинною грою словами, яку вважали за отрутну, чотиристищами і навіть двостищами, приміром, на міністерство Десоля, поміркований кабінет, до складу якого увіходили Декас і Десер. Щоби зміцнити трон, розхитаний в своїй основі, змініть панів де соля, тобто підставного, десера, тобто тепличного, і деказа, тобто обістяного, або ж складали список палати перів, палати до огідності якобінської, комбінуючи прізвища її членів так, щоб виходили глузливі фрази в цьому товаристві. Пародіювала революцію, намагаючись повернути в протилежний бік її гнів, так само, як і її саму. Співали свого саїга. А, все буде добре, добре, бо на партистів на світильник. Пісні подібні до гільотини. Сьогодні вони стинають одну голову. Завтра іншу. Це тільки варіант. У справі вбивства урядовця Фюальдеса, сучасній для 1816 року вони ставали на бік Бастіда та Жозіона, бо Фюальдес був бонапартистом, лібералів називали брати й друзі, що було найгіршою образою. Як і деякі дзвіниці, салон баронеси ДТ мав дві знаменитості пана Жільнормана і графа дела Мотвалуа. Про якого з певною пошаною пошепки говорили це, знаєте, той самий Ламот, який зв'язаний із справою про намисто, партії виявляли якусь дивну поблажливість почесне становище в колах буржуазії втрачає в своїй вазі через те, що там занадто легко зближуються, до тих, кого приймаєш до себе, треба ставитися обережніше. Як у сусідстві з тими, кому холодно, втрачають власне тепло, так і наближення до тих, кого зневажають, зменшує пошану до вас. Старовинний вищий світ вважав себе понад цим законом, як і понад усіма іншими. Маріньї, брат мадам де Помпадур, бував у принца Субіза, зважаючи? Ні, тому що. Тому що дюбарі хрещеного батька мадам де делавоберньє дуже добре приймали у маршала Рішельє Вищий світ це Олімп, і Меркурій, і принц де Гімене почувають себе там, мов удома. Аби злодій був богом, то туди пустять і злодія, У графа Ламота в 1815 році вже 75-річного старика. Не було нічого визначного, крім його мовчазного сентенціозного вигляду, його вугластого холодного обличчя, надзвичайно чемних манер, застепнутого до самої шиї сюртука, і великих завжди схрещених ніг в довгих, обвислих панталонах, кольору обпаленої сєнської глини. Такого ж кольору мав він обличчя. На пана Деламота... Дуже вважали в цьому салоні через його знаменитість і, як не дивно, але вірно, через те, що його звали Валуа. Повага ж, яку виявляли до пана Жіль Нормана, була абсолютно чистопробна він користувався авторитетом, бо мав авторитет, незважаючи на всю свою легковажність і зовсім не на шкоду своїй веселості. У нього була особливо імпозантна манера триматися достойна, благородна і буржуазно гордовита, додайте до цього ще й його вік не можна дурно прожити сто років вони кінець кінцем утворюють німб, круг голови, крім того, він був іскристо-дотепний, як уміють бути ними тільки люди старого виховання. Коли Пруський король, посадивши знову на престол Луї XVIII, відвідав його під ім'ям графа Рупіна, потомок Луї XIV прийняв його дещо як звичайного маркіза Бранденбурзького, з найделікатнішою невимушеністю. Пан Жіль-Норман схвалив таку поведінку Всі королі, крім французького, королі провінціальні. сказав він. Якось в його присутності відбулася така розмова. До чого засуджено редактора французького кур'єра, до тимчасового закриття його газети. Його слід було повісити. вкинув слово пан Жіль Норман. Такі дотепи створюють людині становище. На подячній, з приводу роковин повернення бурбонів відправі, він, побачивши пана Деталейрана, сказав. Ось його ясновельможність лихо. Пан Жіль Норман приходив, звичайно, в супроводі дочки, довгої панни, яка мала тоді трохи більше, ніж сорок років, а виглядала на п'ятдесят і гарненького семирічного хлопчика, блондина із свіжим рожевим обличчям, з щасливими, довірливими очима. Входячи в салон, він завжди чув, як круг нього казали. Який він гарний, яка шкода, нещасна дитина. Це про нього ми щойно говорили, називали його нещасною дитиною, тому що батько його був луарський розбійник. Луарський же розбійник був зятем пана жільнормана, за якого ми вже згадували, і якого пан Жільнорман називав ганьбою своєї родини. Розділ другий. Один з тогочасних кривавих привидів. Якби за тих часів, хто небудь, проїздячи через маленьке місто Вернон, пішов прогулятись по прекрасному монументальному мосту. Що його незабаром, напевне, заступить якась жахлива залізна споруда, то глянувши вниз з високого парапету, він помітив би чоловіка років п'ятидесяти в шкіряному кашкеті, в штанах з грубого сірого сукна і в такій же курці, до якої була пришита жовтувата, що була колись червоною стрічка. Він був узутий в дерев'яні черевики. Його засмагле обличчя було майже чорним, а волосся майже білим. Широкий шрам на лобі переходив на щоку. Зігнутий, передчасно постарілий, з заступом або з кривим садовим ножем він мало не весь день ходив по одній з тих обгороджених ділянок коло моста, що низькою терас ідуть уздовж лівого берега сени. Чудові повні квітів куточки, які були б вони значно більші, можна назвати садами, а були б вони трохи менші, букетами. Всі ці куточки одним боком підходять до річки, а протилежним до будинків. Чоловік у куртці та дерев'яних черевиках жив коло 1817 року у найубогішому з таких будиночків, з малесеньким садком при ньому. Жив він там мовчазно та бідно, з однією тільки сложницею – ні молодою, ні старою, ні вродливою, ні негарною, ні селянкою, ні горожанкою. Квадратна ділянка землі, яку він називав своїм садом, славилася в містечку красою своїх квітів квіти були його заняттям. Завдяки впертості, силі роботи, пильності. Та багатьом відрам води йому щастило творити й після творця, і він створив кілька сортів тюльпанів і жоржин, що про них, здавалось, забула природа. Він був вигадливий і випередив Суланжа Бодена у використанні порослих вереском земельних масивів для розведення на них рідкісних і цінних американських та китайських кущів. Влітку він від самого світанку був уже в своєму садку то підчищаючи, то підрізаючи, то полючи, то поливаючи і походжав серед своїх квітів з ніжною добродушною усмішкою. Іноді замріяний і недвижний, він цілими годинами слухав, як співає пташок на дереві, чи щебече дитина в сусідньому будинку. Або не зводив очей з травинки, на вершечку якої крапля роси і скрилася під сонцем, мов карбункул. Харчувався він дуже скромно, і пив більше молоко, ніж вино. Кожне мале змушувало його поступатись, а служниця картала його. Він був несмілий до того, що здавався суворим, рідко виходив з дому, не бачив нікого, крім жебраків. Які стукали йому у вікно, і свого кюре, доброго старого Абата Мабефа. Правда, коли хто небудь з міста або перший ліпший проїжджий, зацікавившись його трояндами та тюльпанами, смикав дзвоник на його будиночку, він з усмішкою відчиняв двері і охоче показував свої квіти. Це і був той луарський розбійник. Хто з тих часів читав воєнні мемуари? Біографії, монітер та повідомлення Великої армії, той звернув, може, увагу на одне ім'я, яке зустрічається там досить часто ім'я Жоржа ПонМерсі. Бувши ще зовсім молодим, цей ПонМерсі служив солдатом у Сентоншському полку. Вибухнула революція. Сентоншський полк увійшов до складу Рейнської армії, бо старовинні полки монархії. І після її падіння зберегли імена провінцій і були зведені в бригади тільки в 1794 році. Понмерсі бився під шпейром, під Вормсом, під Нейштадом, під Тюркгеймом, під Алзеєм, під Майнцем, де він був одним з двохсот, що становили ар'єргард гушара. Разом з одинадцятьма іншими він тримався за старим андернахським валом. Проти цілого корпусу принца Гесенського і відступив до головних сил армії лише тоді, коли гармати ворога зробили у залі пробоїну від Бруствера донизу. Він був під командою Клебера в бою при Марш'єн і при Мон Палісель, де якийсь біскаєць перебив йому руку. Потім він перейшов на італійський кордон і був одним з тих тридцяти гренадерів. Що на чолі з Жубером захищали тенську ущелину. Жубера за це було зроблено генерал ад'ютантом, а Пон Марсі молодшим лейтенантом. У день битви при лоді він стояв під картеччю поруч з Бертіє, про якого Бонапарт казав Бертіє був артилеристом, кавалеристом і гренадером. Він бачив, як колишній його командир, генерал Жубер. Пав під нові в той момент, коли, піднісши шаблю, крикнув Вперед. Посланий з якимось дорученням, Пон Мерсі відплив зі своєю ротою на Шаланді, що йшла з Геної до якогось маленького порту. Він потрапив у скрутне становище, опинившися посеред семи чи восьми англійських парусних суден. Командир Шаланди, генуезець, хотів було викинути гармати у море. Сховати солдатів між палубами і прослизнути в темряві, наче торговельний корабель. Пон Мерсі звелів викинути на гарделях щогли трикольоровий прапор і гордо пройшов під гарматами британських фрегатів. Через двадцять миль звідти він, осмілівши, атакував на своїй шаланді і взяв у полон великий англійський транспорт, який перевозив військо до Сицилії і Був так навантажений людьми та кіньми, що сидів у воді мало не до бортів. У 1805 році пон Мерсі був у дивізії Валера, що відібрала Гюнсбург у Ерцгерцога Фердинанда. Під Метінгеном він під градом куль прийняв на свої руки смертельно пораненого полковника Мопті, який стояв на чолі 9-го драгунського полку. Він відзначився під Аустерліцем у славетному переході ешелонами, проведеному під вогнем ворога. Коли російська гвардійська кавалерія знищила батальйон 4-го лінійного полку, Пон Мерсі був у числі тих, хто помстився за це і погнав кінногвардійців. Імператор нагородив його за це хрестом. Пон Мерсі бачив, як потрапили в полон Вурмзер під Мантуєю. Мелас у бою під Олександрією і Мак під Ульмом. Він належав до восьмого корпусу Великої армії, яким командував Мортьє і який здобув Гамбург. Потім він перейшов у 55-й лінійний полк, що раніше звався Фландерським полком. Під Ейлау він був на кладовищі, де героїчний капітан Луї Гюго, дядько автора цієї книги. З 83 чоловіками своєї роти упродовж двох годин витримував натиск усієї ворожої армії. Пон Мерсі був одним з трьох, що вийшли живими з цього кладовища. Він брав участь у фрідландській битві. Потім він бачив Москву, потім Березіну, потім Люцен, Бауцер, Дрезден, Вахау, Лейпциг і ущелини Геленгаузена. Потім шато шатотьєрі, краон, береги марші, береги Енни і страшну лоонську позицію. Під Ернеде Люк у чині капітана він зарубав десятьох козаків і врятував не свого генерала, а свого капрала. Тут його було поранено, і тільки з лівої руки у нього витягали 27 відламків кістки. За тиждень перед капітуляцією Парижа. Он Мерсі помінявся місцями з одним товаришем і перейшов до кавалерії. Він належав до тих, кого при старому режимі називали дворукими, тобто він, бувши солдатом, міг однаково добре орудувати і шаблею, і рушницею, а бувши офіцером, командувати і ескадроном і батальйоном. Завдяки цій здатності, розвиненій ще військовими вправами. І утворились особливі військові частини драгуни, наприклад, які водночас і піхотинці, і кавалеристи. Пон Мерсі супроводив Наполеона на острів Ельбу. Під ватерло він командував ескадроном кірасирів у бригаді Дюбуа. то він здобув прапор батальйону люнебуржців і кинув його до ніг імператора. Він був увесь закривавлений. Видираючи з ворожих рук прапор, він дістав удар шаблею в обличчя. Удоволений імператор крикнув йому Ти полковник, ти барон, ти офіцер ордена почесного легіону. Дякую вам від імені моєї вдови, сір. відповів понмерсі. Мерсі. Через годину він упав в огенський рів. Хто ж такий був цей Жорж понмерсі? Той самий луарський розбійник. Ми знайомі вже трохи з його біографією. Витягнений з Огенського рову, він спромігся приєднатися до армії і, переходячи з Лазарету до Лазарету, дотягся до таборів на Луарі. Реставрація, залишивши йому половину платні, послала його жити, тобто під догляд до Вернона. Король Луї XVIII, який усе, що діялось протягом ста днів, уважав за недійсне. Не визнав ні його полковницького чину, ні його офіцерського хреста почесного легіону, ні його баронського звання. Він же, свого боку, не втрачав жодної нагоди підписатися полковник барон Пон Мерсі він мав єдиний старий синій фрак і ніколи не виходив з дому, не пришпиливши до нього розетку офіцера почесного легіону. Прокурор попередив понмерсі, що суд переслідуватиме його за незаконне ношення цього ордена. Коли один з прокурорських службовців переказав йому це, понмерсі з гіркою посмішкою відповів. Не знаю, чи то я не розумію французької мови, чи то ви не вмієте говорити нею, але у всякому разі, я вас не розумію. І після того. Він цілий тиждень виходив на вулицю з тією розеткою. Більше його не насмілювались турбувати. Два чи три рази військовий міністр і начальник департаменту надписували йому на конвертах панові майору Пон Мерсі він повертав листи назад, не розпечатуючи їх. У той самий час на острові Святої Єлени Наполеон робив так само з посланнями сера Гетсона Лоу. Адресованими генералові Бонапарту Пон Мерсі, нехай дарують нам на слові, плювався тією ж слиною, що й імператор. Такі були в Римі і полонені карфагенські солдати, які відмовлялись вітати Фламінія. В них жила частка душі Ганнібала. Зустрівши якось на вулиці у Верноні прокурора, пон Мерсі підійшов до нього і спитав чи дозволено мені носити шрам на обличчі, пане королівський прокуроре? Крім убогої половини платні командира ескадрону він не мав нічого. У Верноні він найняв найменший, який міг знайти будинок жив він там сам і жив так, як ми щойно бачили. Під час імперії між двома війнами він устиг одружитися з мадмуазель Жіль Жільнорман. Обурений до споду душі старий буржуа, дав свою згоду, зітхнувши і промовивши До цього бувають змушені і найвизначніші родини. У 1815 році мадам Понмерсі, жінка, прекрасна з усіх поглядів, чудово вихована, незвичайна і гідна свого чоловіка померла, залишивши дитину. Ця дитина була радістю полковника в його самотності. Але дід владно зажадав свого внука, заявивши, що в разі йому не віддадуть хлопця, він позбавить його спадщини. В інтересах малого батько згодився і, не маючи біля себе сина, став кохатись у квітах. Він взагалі відмовився від усього і не брав жодної участі в політиці. Думки свої він поділяв між невинними справами, яким віддавався тепер і Великими, в яких брав участь раніше. Він проводив час то вирощуючи стокротки, то згадуючи про Аустерліц. Пан Жіль-Норман не мав жодних стосунків з своїм зятем. Полковник був для нього бандитом, а він для полковника тупецею. Пан Жільнорман ніколи не говорив про полковника, хіба що іноді робив кілька глузливих натяків на його баронство. Було спеціально обумовлено, що пон Мерсі ніколи не намагається ні розмовляти з сином, ні бачитися з ним, бо в противному разі йому повернуть хлопця вигнаного і позбавленого спадщини. Для жіль норманів пон Мерсі був якимось зачумленим вони вирішили виховувати малого по своєму. Полковник, може, помилявся, приставши на такі умови, але додержував їх гадаючи, що робить правильно, і приносить у жертву тільки самого себе. Спадщина після Жільнормана батька була невелика, зате спадщина після мадмуазель Жільнорман була значна ця тітка, залишившись неодруженою, була дуже багата, діставши спадщину від родичів матері, і син сестри був її природним спадкоємцем. Хлопчик, який звався Маріусом, знав, що в нього є батько, але більше не знав нічого, ніхто не казав йому й слова про нього. А втім, перешіптування в товаристві, куди водив його дід, півслова, підморгування дійшли нарешті до свідомості малого, і він став дещо розуміти. Але, поволі проймаючись ідеями та думками оточення, серед якого він, сказати б, дихав, син. Кінець кінцем став соромитися свого батька і думав про нього з болем у серці. А поки він ріс так, полковник раз у два чи три місяці крадькома, неначе злочинець, який втік з заслання, приїздив до Парижа і йшов у церкву святого Сульпіція, в той час, коли тітка Жіль Норман приводила туди Маріуса слухати месу. Там, тремтячи від страху, що тітка може обернутися назад, ховаючись за колонами, недвижний, не насмілюючись навіть дихати, він дивився на свою дитину. Цей воїн з шрамом на обличчі був такий же полохливий, як і та стара діва. Звідси виникло і його знайомство з вернонським кюре Абатом Мабефом. Цей достойний священник... Був братом титаря церкви Святого Сульпіція, який часто бачив, як батько дивився на сина, бачив і шрам на його щоці, і сльози в його очах. Цей чоловік, з таким мужнім виглядом, що плакав, як жінка, вражав титаря, постать його залишалася в його пам'яті. Приїхавши якось до брата у Вернон, він зустрів на мосту полковника Понмерсі. І упізнав в ньому незнайомого з церкви. Титар розповів про це братові, і обоє вони, знайшовши якийсь привід, відвідали полковника. Після цього візиту відбулися далі. Полковник, спочатку дуже замкнутий, відкрив потім своє серце, і титар з Кюре дізнались нарешті про все і про те, як Пон Мерсі приніс своє щастя. В жертву майбутньому своєї дитини це розчулило кюре і викликало в нього повагу до полковника, а полковник і собі полюбив кюре. Взагалі ніхто не зливається так тісно і не розуміє краще один одного, як старий солдат і старий священник, особливо коли обоє вони від природи своєї щирі та добросерті. власне, це одне й те ж. Тільки один віддає себе земній батьківщині, а другий небесній. Оце й уся відмінність. Двічі на рік, 1 січня і на святого Георгія, Маріус писав батькові обов'язкові листи, які диктувала йому тітка, і про які можна було б сказати, що їх узято з якогось письмовника, більшого пан Жіль Норман не дозволяв. Батько відповідав на них дуже ніжними листами, а дід, не читаючи, сував їх у свою кишеню. Розділ третій. Реквісканд, тобто нехай спочиває. Про світ Маріус Пон Мерсі знав тільки з салону мадам ДТ. То був єдиний отвір, крізь який він міг дивитися на життя. Отвір цей був темний, і крізь нього проходило більше холоду, ніж тепла, більше мороку. Ніж світла дитина, яка, вступаючи в цей світ, була сама радість та ясність, дуже швидко стала в ньому сумною, і що ще більш противно такому вікові, серйозною. Оточена всіма цими дивними особами, вона здивовано розглядалася навколо І все не наче з'єднувалося, щоб збільшити її німий подив В салоні мадам ДТ. Були старі благородні дами, що звались Матан, Ной, Левій Камбіс, їхні античні фізіономії і біблійні імена мішалися в голові дитини з старим заповітом, який він вивчав на пам'ять. І коли всі вони збиралися там коло каміна, в якому погасав вогонь, ледве освітлювані лампою під зеленим абажуром своїми суворими профілями з сивим або білим волоссям, в своїх довгих, похмурих кольорів сукнях, модних у минулому сторіччі, і час від часу зрідка кидали кілька величних і разом з тим жорстоких слів маленький Маріус розглядав їх наляканим поглядом, і вони здавались йому не жінками, а патріархами та волхвами, не реальними істотами, а привидами. До цих Долучалися ще кілька священників, постійних відвідувачів того старовинного салона, і кілька значних дворян Маркіс де Сасне, особистий секретар Мадам де Беррі, Віконт де Валорі, що під псевдонімом Шарля Антуана друкував одноримові оди, Принц де Бофремон, досить молодий, у якого був підстаркуватий начальник, і гарненька розумна дружина дуже декультовані туалети якої з пурпурного оксамиту із золотими шнурками страхали цю пітьму МАРКІс де КОРІОЛІ де ПІНУС Справжній француз, який найкраще знався на чемності в міру, Графда Мандр, Добряга з благодушним підборіддям, і Шевальє де пор де Гюї, стовп Луврської бібліотеки. Яку називали кабінетом короля. Пан де Пор де Гюї, лисий і швидше підстаркуватий, ніж старий, розповідав, що в 1793 році, коли йому було 16 років, його заслали на каторгу, бо він не хотів служити, і скували з 80-річним єпископом з Мірепуа, який теж відмовився служити, тільки той, як священник, а він як солдат. Було це в тулоні. Обов'язки їхні полягали в тому, щоб уночі підбирати коло ешафотів голови та тулуби людей, у удень, закривавлені тіла вони тягали на спині, і на їхніх червоних куртках галерників утворилась на комірі кора з крові, суха вранці і волога ввечері. Таких трагічних оповідань у салоні мадам Дете можна було почути скільки завгодно, і, проклинаючи марата, там вихваляли трета Ільона. Деякі депутати, з породи невловимих, грали тут у свою партію у віст. Тібо Дюшалар, Лемаршан де Гомікур та знаменитий насмішник з числа правих Корнеден Кур. Колишній королівський суддя Деферт. Заходив іноді сюди по дорозі до пана Талейрана. Раніше він товаришував з графом Дартуа, на відміну від Арістотеля, який плазував перед Кампаспою. Він змушував лазити рачки Лагамар і показав отож зразок філософа, відомщеного королівським суддею. З духовних осіб там бували. А Гальма – той самий, кому пан Ларос. Його співробітник у грозі казав Е, та хто ж не має п'ятидесяти років хіба які небудь молокососи. Абан Летурнер – королівський проповідник. Абат Фрейсінау, який не був ще тоді ні графом, ні єпископом, ні пером, і носив стару сутану, де бракувало гудзиків. Абат Керавенан, кюре церкви Сен Жермен пре Бували там також панський нунцій. Тоді монсеньор Маккі, архієпископ Нізібіський, пізніше кардинал, примітний своїм довгим глибокодумним носом, ще один монсеньор, який мав титул, Абат Пальм'єрі, один з семи протонотаріїв папського престолу, канонік славетної базиліки Ліберійської, ходатар святих, тобто постулатори дісантії, що зв'язане з справами канонізування. І означає майже начальник райського відділу по прийому прохань. Повали нарешті там і два кардинали пан Делалюзерн і де Кардинал Делалюзерн був письменник і через кілька років мав за честь вміщувати свої статті в консерваторі поруч із статтями Шатобріана. Пан де був архієпископ Толуський і часто приїжджав у Париж. До свого племінника Маркіза де Тоннера, морського і військового міністра. Кардинал де Клермон Тоннер був маленький веселий старик, з під підібраної сутана якого виднілися його червоні панчохи, його спеціальністю була ненависть до енциклопедії і любов до гри на більярді. Люди, які за тих часів проходили ввечері повз особняк Клермон Тоннера. Часто зупинялись послухати стукіт більярдних куль і різкий голос кардинала, що кричав своєму помічникові Монсеньору Котре єпископові інпартібус, тобто в некатолицьких країнах, карістійському. «Відзначай, бате, я роблю карамболь. До салону мадам дете ввів кардинала де Клермонтоннера його приятель пан Дероклор, колишній єпископ у Сен-Лі. І один з сорока членів французької академії. Пан Дероклор відзначався своїм високим зростом і акуратним одвідуванням академії. Крізь скляні двері зали, поряд з бібліотекою, де відбувались тоді засідання академії, цікаві, що четверга могли споглядати колишнього санлійського єпископа. Напудрений, у фіолетового кольору панчохах, він майже завжди стояв. Повернувшись спиною до дверей, очевидно, щоб краще бачити його священницький костюм. Всі ці духовні особи, стільки ж люди королівського двору, скільки й церкви, надавали ще більшої поважності салонові мадам дете, а п'ять парів Франції маркіз де Таларю, маркіз дербувіль, маркіз де Вібре, Віконт Дамре Мре і герцог де Валантінуа. Підкреслювали собою його аристократичний характер Герцог де Валантінуа принц монакський, тобто іноземний монарх, був такої високої думки про Францію та звання її пера, що підпорядковував їм все. То він казав Кардинали, римські пери Франції, лорди, англійські пери Франції. Але через те, що в нашу епоху революція пройшла скрізь. І в цьому феодальному салоні, як ми казали, першу роль відігравав буржуа там королював пан Жіль Норман. то була есенція і квінтесенція паризького білого товариства тут тримали в карантині репутації навіть роялістські, в репутації завжди є трохи анархії, шатобріан, потрапивши туди, справив би враження отця Дюшена. А втім, в цей правовірний світ пускали з поблажливості декого з тих, хто приєднувався, прийняли туди на виправлення і графа Беньо. Сьогоднішні аристократичні салони не схожі більше на такі салони нинішнє сен-жерменське передмістя вже не таке, теперішні роялісти, скажемо на похвалу їм, демагоги. Через те, що мадам Дте збиралось найвище товариство, поводження там, прикрашене надзвичайною чемністю, було вишукане та гордовите, в звичаях його почувалась невимушена витонченість старого режиму, похованого, але ще живого дещо в цих звичаях а надто в мові здавалося чудним люди, мало обізнані з цим, могли б вважати за провінціалізм те, що було лише застарілими словами та зворотами так, удову або дружину генерала там називали генеральшею, вживали також слово полковниця. Чарівна мадам де Леон, безсумнівно, на спогад про герцогинь де Лонгвіль і де Шаврес, віддавала перевагу в цій назві перед своїм титулом принцеси, маркіза де Крекі і собі називалась пані полковниця. Цей маленький вищий світ визнав за особливу витонченість в інтимних розмовах з королем називати його Король у третій особі і ніколи не титулувати його Ваша величність, бо таке звернення, мовляв, було осквернене узурпатором. Там судили людей і їхні вчинки. Там глузували з епохи, що позбавляло її необхідності розуміти її. Вони помагали один одному дивуватись, і ділилися тим, що спромагались зрозуміти. Мафусаїл навчав епіменіда, глухий вводив у курс сучасного сліпого. Все, що сталося після Кобленца, оголошувалося за недійсне як Луї XVIII з ласки Божої вступав тоді в 25-й рік свого королювання, так і емігранти. По праву переживали 25-й рік своєї юності. Все там було гармонійно, ніщо не жило надто довго, слово було ледве помітним подувом вітру, газета, пасуючи до салону, здавалася папірусом. Там бували й молоді люди, але вони були трохи мертві. Лакеї в передпокої були старенькі. Цим персонажам минулого. Прислуговували люди точно такого сорту, все це, здавалось, жило колись давно, і опиралося могилі. Майже весь словник їх складався із охороняти, охорона, охоронець. І правда. Думки цих поважних людей пахли нардом. Там був світ мумій. Пани були набальзамовані, слуги, набиті соломою. Одна достойна стара маркіза, розорена емігрантка, в якої залишалась одна лише служниця, продовжувала казати Мої слуги, що ж робили в салоні мадам ДТ? Там були ультра. Хоч те, що репрезентує це слово, може, ще й не зникло, але саме слово втратило вже свій сенс. Пояснимо це бути ультра означало переходити за межі. Це означає нападати на скіпетр в ім'я трону, і на мирту в ім'я престолу, це погано поводитися з річчю, яку тягнеш за собою, це бити коней, які тебе везуть, це нападатися на вогнище за те, що воно не досить підпікає єретиків, це дорікати ідолові за те, що він не досить ідоловірець, це ображати з надміру пошани. Це вважати, що папа не досить папіст, король не досить рояліст, а ніч занадто світла, це в ім'я білості бути невдоволеним з алебастру, снігу, злебадя та з лілій. це бути прихильником якоїсь речі настільки, що стати її ворогом, це так стояти за щось, щоб бути проти нього ж. Перші фази з реставрації. Особливо характерний цим духом Ультра. Історія не знає нічого подібного до цього періоду, що починається в 1814 чотирнадцятому і кінчається в 1820 році, коли з'явився пан Девілель практична людина і представник правої. Ці шість років були надзвичайним історичним моментом водночас галасливим і тихим, веселим і похмурим. Освітленим сяйвом зорі на сході і разом з тим укритим мороком великих катастроф, які затягали ще горизонт, і повільно відходили в минуле. І там, серед цього світла і цієї пітьми, протирав собі очі цілий маленький світ, новий і старий, жартівливий і сумний, юний і ветхий. Ця групка дивилася на Францію з досадою, а Франція Дивилась на неї з іронією На вулицях повно було старих сов, маркізів, тих, що повернулися з еміграції і скидалися на примари, колишніх людей, яких вражало все, благородних, симпатичних дворян, що всміхалися, повернувшись до Франції, але плакали через теж. вони були в захваті, що знову бачать свою батьківщину і в розпачі, Що не знаходять більше своєї монархії дворянство хрестових походів не славило дворянство імперії, тобто дворянство здобуте мечем. Історичні раси перестали розуміти сенс історії, сини сподвижників Карла Великого зневажали сподвижників Наполеона, представники меча, як ми щойно сказали, ображали один одного, з меча Форентуа. Сміялись, бо він весь поржавлений, меч Маренго ненавиділи і вважали за звичайну шаблю. Колись не визнавало сьогодні втратили почуття і великого, і смішного. Знайшовся такий, що назвав Бонапарта скапеном Цей світ не існує більше. Від нього, повторюємо, не лишилось нічого. Коли ми беремо звідти якусь фігуру, і намагаємось мислено відживити її, вона здається нам чудною, як допотопний світ, і це тому, що її справді поглине потоп вона зникла під двома революціями. Які то хвилі, ідеї, як швидко вкривають вони все, що повинні знищити та поховати, і як хутко виривають вони провалля страшної глибини. Така була фізіономія салонів. Тієї далекої, простодушної доби, коли пан Мартевіль був розумніший за Вольтера. Ці салони мали свою власну літературу і свою політику, там вірили в ф'єве, пан Анже був там законодавцем, там коментували пана Кольне, публіциста букініста з набережної Малаке. Наполеон був там тільки корсиканським чудовиськом. Згодом, Поступаючись духові часу, в історію ввели Маркіза де Буонапарте, генерал лейтенанта Королівської армії, ці салони недовго залишалися чистими. Починаючи від 1818 року, в них стали з'являтися доктринери загрозлива прикмета. Особливість їх полягала в тому, що вони були роялістами і просили за це пробачення. Там, де ультра страшенно пишалися, доктринери трохи соромились, вони були розумні, вміли мовчати, їхні політичні догми були в пристойній мірі накрохмалені пихою, вони мусили мати успіх, вони зловживали правда, з користю для себе, білими галстуками і застебнутими на всі гудзики сюртуками помилка або нещастя партії доктринерів. Полягало в тому, що вони створили стару юність, вони прибирали посмудреців, вони мріяли про те, щоб прищепити помірковану владу до принципу абсолютного, необмеженого. Лібералізмові руїнницькому вони протиставили і іноді дуже дотепно лібералізм охоронний пощадіть роялізм, казали вони. Він зробив стільки послуг, він відновив традицію. Культ, релігію, пошану він вірний, сміливий, рицарський, люблячий, відданий. Він, хоч і шкодуючи, домішав до нової величі нації багатовікову велич монархії. Він не правий, що не розуміє революції, імперії, слави, вільності молодих ідей, молодих поколінь, доби. Але якщо він не правий відносно нас, то й ми відносно нього в дечому не праві. Революція якої ми є спадкоємцями, мусить розуміти все нападати на роялізм це безглуздя лібералізму. Яка помилка і яке засліплення. Франція революційна, не поважає Францію історично, тобто свою матір, тобто себе саму. Після 5 вересня з дворянством монархії поводяться так, як після 8 липня поводилися з дворянством імперії? Вони були несправедливі до орла, а ми. Несправедливі до лілії. Виходить, завжди хочуть касувати щось, зняти по золоту з корони Луї чотирнадцятого, стерти герб Генріха IV. Хіба це так уже корисно? Ми глузуємо з пана Ваблана, який витирав літери Н на Єнському мості. І що він, зрештою, зробив? Те, що робимо й ми. Бувіне таке саме наше, як і маренго. Лілії належать нам так само, як і літери Н. Це наша фамільна спадщина. Навіщо ж її зменшувати? Не треба зрікатись батьківщини ні в минулому, ні в теперішньому. Чому не визнати всю історію в цілому? Чому не любити всю Францію? Ось як доктринери критикували та захищали роялізм. Невдоволений з того, що його критикують, і лютий за те, що його захищають. Ультра характеризували першу епоху роялізму, конгрегації характеризували другу Після пориву вмілість. Обмежимо цим наш нарис. У ході свого оповідання автор натрапив на цікавий сучасний історичний момент, мусив мимохідь оглянути його і відзначити кілька характерних рис цього невідомого тепер товариства. Але робить він це на швидку. І без жодної гіркоти чи насмішки. Спогади дорогі й святі, бо вони зв'язані з його матір'ю, в'яжуть його з цим минулим. А втім, треба сказати, була своя велич і в цьому маленькому світі вона може викликати усмішку, але її не можна ні зневажати, ні ненавидіти. Це колишня Франція, як і всі діти. Учився чомусь і Маріус Панмерсі. Коли він вийшов з рук своєї тітки, дід доручив його достойному вчителеві, невинному прихильникові найчистішого класицизму від ханжі ця юна душа, що тільки починала розкриватися, перейшла до педанта. Маріус провчився кілька років у колежі, а тоді вступив до школи права. Він був роялістом, фанатичним і суворим. Він не дуже любив діда, веселість та цинізм якого шокували його і неприязно ставився до батька. Взагалі, це був хлопець палкий і холодний, благородний, великодушний, гордий, релігійний, екзальтований, чесний до суворості, чистий до дикості.